Іспанські військові кораблі приєднаються до сил НАТО в Чорному морі. Усе через нарощування російських військ на кордоні з Україною, каже іспанська міністерка оборони Маргарита Роблес. Також Мадрид направив судна і в Середземне море. За словами міністерки, мінний тральник уже в дорозі, а фрегат вирушить протягом трьох-чотирьох днів. Крім того, Іспанія розглядає можливість відправки винищувачів до Болгарії. Однак Мадрид надає перевагу лише дипломатичній відповіді.